Євген Плужник. Сідало сонце, коливались трави, перерахував кулі, якраз для всіх. А хто з них винний, а хто з них правий? З-під однакових стріх. Не схибить куля, не стогнатимуть довго. Подивилися поле, ромен з трави. Передній, мабуть, ходив так човгав, черевики скривив. Сховалося сонце, сутеніло помалу. Час би й росі. А хтось далеко десь генералу усіх.